Найкраще обладнання світове, яке існує у всіх найкращих світових фірм світу. Bridgestone, конечно. Там було 30, ви писали 25. Ну, я трошки не забуду. А чому? Вам щось сигналізувало, що це розуміло? Якщо щось не так, то воно червоним починає. Я думаю, що порізати, то воно вже не встановити. Це ж все реально 20 років поддерживаємо, 20 років нам мало не вбилось. А тому станку просто прищити. Бачите, я вас прикрив. Давайте. Ви зараз побачите, як це робиться, кінець інтерстатуликом. Це бувший труп, і сьогодні це хабар зробив далі. Радий сьогодні бути присутнім на виробництві, яке є лідером України. Насправді, коли я запитав у керівника підприємства, який рік був найкращим з точки зору росту, він сказав 2017. Я хочу підкреслити, що для мене особисто, для прем'єр-міністра, і дуже важливо для нашої країни зробити все для реального зростання національної економіки. Економіка почала зростати в 2018 році. Ми бачимо, що ми отримуємо ріст більше 3%. Але це не є межею, це є тільки початок. Ми можемо наростити зростання економіки 5, 7 і вище відсотків. Для цього потрібні дуже конкретні дії. З одного боку, нам потрібні інвестиції в країну. Це означає, що має бути належний інвестиційний клімат. Що ми як уряд зробили? Ми змінили систему адміністрування податків. Сьогодні бізнес абсолютно спокійно вже отримує повернення ПДВ. Раніше цього ніколи не було. Ми лібералізували облік для бізнесу. Це означає, що бізнес буде вести в Україні легше. Ми створили офіс підтримки інвестицій, підтримки експорту. В цьому бюджеті нам вдалося ухвалити ряд рішень, які будуть стимулювати економічний ріст. Зокрема, ми передбачили, що все обладнання промислове, яке буде ввезено для промисловості і промислових підприємств в країні, буде завезено з розстрочкою сплати податків на 24 місяці. Це дуже важливо для підприємств, які сьогодні модернізуються, для того, щоб ми створювали нові робочі місця,
українська продукція була якісною і конкурентною. Ми побачили сьогодні, ще, умовно кажучи, там 5 років назад, Росава була неконкурентна або майже неконкурентна на світових ринках. Сьогодні вже 60 країн світу купують продукцію українського виробника. Ми масштабно будемо модернізувати дороги. Ми далі будемо підтримувати агропромисловий комплекс і фактично в наступному році масштабне будівництво тваринницьких комплексів, ферм, все те, що стосується тваринництва в країні, буде розвиватися. Для нас завдання номер один – це національна економіка. І результат цієї економіки має бути інвестований в життя, в якість життя українських громадян. Робота, заробітна плата, до речі, заробітна плата в країні в наступному році. Ми будемо боротись за те, щоб вона стала, середня заробітна плата, не менше 10 тисяч гривень. Тобто я переконаний у тому, що економіка буде зростати, ми будемо більше виробляти продукції, люди будуть більше отримувати робочих місць і конкурентна заробітна плата буде в Україні теж. Тому рухаємося далі і робимо якісно свою справу, не звертаючи ні на що увагу.